Привіт, друзі! Вітаємо у програмі «Тінейдж Простір». Мало мати золоті руки. Бо, як то кажуть, голова думає, а руки роблять. І ось про тих, хто наділений і тим, і іншим. Далі у сюжеті. Прогрес ніколи не стоїть на місці, і завжди потрібні люди, які покладуть життя на те, щоб йому посприяти. У Рівному таких ентузіастів виховує мала академія наук, за підтримки якої Максим здійснив свій перший винахід – додаткову вихлопну трубу. Зрозуміло, що сьогодні всі ми користуємося автомобільним транспортом, однак його викиди завдають значної шкоди здоров'ю людей. І тому виникає необхідність створення вихлопної системи. Ось ми її таку створили, додаткову вихлопну систему. Вона відводить вихлоп від людей і також забезпечує його корисне використання для підвищення пожежної безпеки, що дуже важливо сьогодні ось в громадському транспорті. Суть цієї системи в тому, що вона може працювати в двох режимах, і при переведенні в вертикальний режим вона просто-напросто відводить вихлоп від людей, і пасажири на зупинці не дихають повітрям, забрудненим вихлопними газами. Відповідних знань, потрібних винахіднику, у звичайній школі не здобути. Більше того, в роботі над додатковою вихлопною трубою Максиму довелося все вчити з нуля. Ми почали розглядати в суті збудови двигуна, збудови вихлопної системи, з гідравлічних процесів, обтікання, протікання вихлопних газів, вивчення навіть складу вихлопних газів, все, що потрібно було для роботи. Звичайно, були труднощі. Це, по-перше, спочатку це був недостаток досвіду. Ці труднощі були подолані, коли, зокрема, мій вчитель Андрій Віталійович, ми з ним проводили, він мене навчав, ми разом з ним конструювали його, зварювали, обточували. Ну, звісно, це було спочатку не досить добре це в мене виходило, але пізніше, з добуттям такого досвіду, ці труднощі були подолені. Оскільки ця деталь у автомобілях використовується давно, винахід Максима тільки удосконалив її. Фактично можна сказати, що аналог є в громадському транспорті в автобусі МАЗ-103 «Арктика». В ньому вихлопна труба, можна сказати, просто вихлопна труба, яка виводить вихлоп наверх. В нашому випадку вона не завжди виводить вихлоп наверх. Поясню чому. Під час руху повільно, в місті, в заторах або стоячи на зупинці, це справді дуже ефективно, щоб вихлоп виводиться вгору. Але коли, наприклад, той автобус їде на великій швидкості, додаткові 2-2,5 метри труби, які виводять вихлоп вверх, це додаткове навантаження, по-перше, на двигун, через що втрачається потужність, а по-друге, немає, по суті, вже змісту на великій швидкості переводить у вертикальний режим. Чому? Тому що, коли автобус швидко рухається, навколо нього виникають інтенсивні завихрення потоків повітря. Вони збивають вихлоп в зону позад автобуса, і в результаті місце вихлопу просто не має значення. Заводський дим, небезпечні викиди при пожежах чи сморід звалища. Рішення цих проблем ще шукатимуть. Принаймні сьогодні, завдяки винаходу Максима, від автомобільних викидів шкоди значно поменшає. Це передбачається встановлення на громадський транспорт. Буде пропонуватися цей пристрій автотранспортним підприємствам, таким як автовокзали. Чому? Тому що, напевно, кожен пасажир, який навіть в жарку літню погоду приходив на автовокзал, він стикався з тим, що стоїть сильний запах вихлопних газів, що дуже неприємно, дуже часто навіть людям починає боліти голова і стає недобре від цього. Завдяки даній вихлопній системі вихлоп відводиться від людей, люди дихають свіжим чистим повітрям і, відповідно, це навіть позитивно впливатиме на їхнє здоров'я. Піклуватися про здоров'я людей вирішила ще одна вихованка МАНу. Щоб винайти власний пристрій для дихання гірським повітрям, вона заручилася підтримкою наукового керівника, проте конструкцію склала самотужки. Загалом цей пристрій для дихання гірським повітрям складається із зовнішнього стакану, ось тут, внутрішнього стакану, який знаходиться всередині. У дні внутрішнього стакану знаходяться мікроотвори, і зовнішній стакан частково заповнений водою. Також у внутрішньому стакані є трубка для дихання, і металеві електроди та гострі металеві шпиці, які розміщені перпендикулярно цих металевих електродів. Джерело живлення, яке видає напругу на ці металеві електроди. Він працює наступним чином. Коли людина вдихає через цю трубочку повітря, в внутрішньому робочому стакані утворюється розріджене повітря. І це свідчується тим, що рівень води у внутрішньому робочому стакані підіймається. Також у цей же час електричне поле між металевими електродами іонізується повітря. Тобто людина дихає іонізованим та розрідженим повітрям, таким як в горах. Як і в попередньому випадку, пристрій Марини є удосконаленням, проте доволі вагомим. Пристрій Шолова, загалом будова є такою самою, як у нас, але у нас є ще іонізатори всередині внутрішнього робочого стакану. Тобто пристрій Шолова, він тільки розріджує повітря.
а ми ще зробили анізацію всередині. Ми рахували енергетичні витрати, які в нас були на пристроях попередніх на аналогах, і вигадували варіанти, як можна їх зменшити, при цьому зберігаючи рівень анізації. Наразі це лише модель майбутнього пристрою. Дизайн буде наступним кроком в розробці проєкту. Однак головну частину роботи вже пройдено, адже важливішим є зміст, а не обкладинка. Так як ця модель, вона є трошки збільшеною, вона є прозорою для наочності. І загалом він може бути з пластику, він може бути непрозорим. Він має, цей пристрій має бути трошки меншим, тобто цей зовнішній стакан він має бути об'ємом десь в 1 літр, а внутрішній стакан десь 0,5 літра. Існує взагалі пристрій Фролова, і це наш пристрій може бути приблизно таким самим, як пристрій Фролова, тільки з іонізатором всередині. В майбутньому ми хочемо дослідити рівень іонізації повітря всередині цього внутрішнього робочого стакану і порівняти його з рівнем іонізації повітря у горах. Дихання повітря незданого пристрою дозволяє людині покращити стан серцево-судинної системи, дозволяє лікувати бронхіальну астму, також тренувати м'язову тканину легень. Це є дуже корисним для людей, яких є проблеми з дихальною системою. І також ми знаємо, що зазвичай люди з такими проблемами їздять у горохту, але не кожен має на це можливості і можна користуватися цим пристроєм вдома. Завдяки таким винаходам умови для життя стають кращими, а головне – ці речі забезпечуватимуть людям комфортне майбутнє. Із майбутнього повернемося у сучасний світ, в якому без елементарних знань англійської за кордон краще не потикатися. Але як бути, якщо слова не запам'ятовуються, а правила не лізуть у голову? Єдиний спосіб перетворити вивчення мови на розвагу та отримувати від цього насолоду. Вивчення іноземної мови – це одна з найважливіших складових сучасної успішної людини. Знання хоча б однієї розширює світогляд, дозволяє пізнати культуру та звичаї іншого народу. Більше того, є стара приказка, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тому вивчення, бодай, англійської є важливим компонентом у сучасному світі. Основним видом мовленнєвої діяльності на уроці є мовлення. А основною видом навчальної діяльності учнів є класна урочна система. Вона практикується у всьому світі. Але зараз, у відповідності до сучасних учнів, ця класна урочна система дає трохи не той позитивний результат, який ми хотіли. Тому що учень хоче бути сам творцем своїх ідей, хоче бути активним співучасником на уроці. І тому сучасні інноваційні технології, які практикуються при вивченні іноземної мови, є дуже діяльнісні і дають хороший результат. Проте, як і у інших предметах, банально зубрити незнайомі слова ніхто не любить. Тому на уроках іноземних мов практикують інтерактивні методи для покращення ефективності засвоєння матеріалу. Такі інноваційні технології, як активне та інтерактивне навчання, які перетворюють сучасний традиційний урок в інтерактивний урок. Тобто це спілкування не тільки вчителя з учнем, а скоріше учнів з вчителем і учнів між собою. І тому такі інноваційні технології, як групова робота, парна робота, дебати, дискусії, акваріум, коло ідей, є дуже пізнавальні і стимулюють активну діяльність учнів на уроці. Зокрема, наприклад, при вивченні та введенні лексичних одиниць вчителі англійської мови практикують таку роботу, як мозковий штурм, який називається brainstorming, у вигляді гри асоціація. Англійською мовою говорять в 51 країні світу. Майже 410 мільйонів осіб є її носіями і вважають рідною, а понад 1 мільярд розмовляють нею. Тому англійська мова заслужено вважається міжнародною, а багато лінгвістів приходять до висновку, що менш ніж через 100 років мовний бар'єр практично зникне, і люди будуть використовувати для спілкування винятково англійську. Але як оце повірити, якщо у нас на уроках вивчення мови дається на силу? Запевняємо, за кордоном її вчать так само. За кордоном дуже легко вивчати іноземну мову, тому що сама іншомовна сфера діяльності людей допомагає. Але зараз немає такого різкого розмежування сучасні методи навчання за кордоном вивчення іноземної мови і в Україні. Тому що в нас є інтернет, є інтерактивні форми спілкування, є YouTube, можна почитати, вивчити, дослідити і попрактикувати на учнях.
А будь-який матеріал найкраще запам'ятовується, коли це не лише навчання, але й розвага. У нас в профільних класах є такі спецкурси, як країнознавство. Вони, як правило, йдуть через інтернет-ресурси, через інтерактивні дошки, висвітлюються. І для дітей цікаво, тому що вони не тільки читають книжки, бачать фільми, опрацьовують, слухають музику. І така є вид діяльності для них, ну, скажімо, набагато цікавіше і стимулює до пізнавальної діяльності. Буває таке, що хочеться вивчити англійську, та умови у школі не склалися. Тоді немає іншого виходу, як вчити дома, проте для цього необхідно мати, бодай, поверхневі знання. Домашнє вивчення – це, принаймні, має бути якась база, якась певна відповідна, принаймні, шкільна база в межах, там, скажімо, 8-9 балів, які учень отримував. А далі є дуже багато спецкурсів, які теж дуже легко вводиш слово, ключове слово на Ютубі, вони висвітлюються, ці форми, ці методи дуже легко качаються з Ютуба. І це, скоріше, фонетика, опрацювання, лексика і читання. Але інтерактивно це не буде, тому що учень не буде спілкуватися. Найкращий метод вивчення іноземної мови – це спілкування. І немає ефективнішої практики, ніж занурення у мовне середовище. У нас кожного року по двоє, по троє дітей їздить за кордон. Перша форма – це форма, вона так звана «флекс». Це проходять три відбіркові тури. Це програма з уряду Сполучених Штатів. Вони їдуть туди жити практично на рік, в сім'ю, ходять там в школи, відвідують. Звичайно, повертаючись, їхнє мовлення просто чудове. Але немає лиха без добра. Навіть у тривалому проживанні в іншій країні є певні нюанси, які впливають на знання мови. Але самі діти говорять, що вони втрачають в граматиці, втрачають в читанні, тому що це, скоріше, спілкування на побутовому рівні. Дуже часто у нас діти їздять на так звані тритижневі курси. Вони їздять в Великобританію, зокрема в Ірландію, в Шотландію і в Англію. Дуже часто діти їздять у Францію на літні канікули. Цього року дуже багато відкривається мовних таборів в Болгарії. Є спеціальна програма, я не пам'ятаю, по-моєму, через інститут славянознавства вона діє. Це навчальні програми у Фінляндії. Вони теж їздять на 3 дні. Чудовою альтернативою зануренню у мовне середовище служить банальне захоплення серіалом, а точніше перегляд його із субтитрами. Звичайно, це дає надзвичайно позитивний результат, тому що діти запам'ятовують цілі речення, і тоді протягом року, як вони говорять, вони цілими реченнями видаються все. І якщо вони дивляться, наприклад, відомі серіали, які йдуть з титрами, вони дивляться їх не один раз, а переглядають по декілька раз, тобто стимулюється пізнавальна діяльність, повтор, і дитина краще запам'ятовує. Ще одне захоплення, яке стане у нагоді при вивченні іноземної мови – зарубіжна музика. Дуже часто на Ютубі беруть пісні, відомі пісні зі словами, діти самі перекладають. І дуже часто проходять так, що навіть перекладів немає, вони не знаходять перекладів, приходять сюди, цікавить, звичайно. І потім так само ці всі фрази, це все опрацьовується, і вони так само дають свої позитивний результат. І якими би важливими не були знання англійської мови, завжди знайдеться той, хто заявляє: «Я не здатен її вивчити». Це дурниці, адже колись ми й української не знали. Якщо дитина хоче вивчити, має прагнення, бажання, якщо дитина має, якусь допомогу у вигляді вчителя чи репетитора, одним дітям це вдається дуже легко і просто за 2-3 роки. Одним для цього треба 3-5 років. Але якщо ви говорите про школу, то, звичайно, в чому різниця нашої методики і закордонної методики? При вивченні іноземної мови потрібна велика дуже кратність. Тобто, якщо дитина вчить, їй треба 4-5 уроків в тиждень. У нас діти, які мають 2 уроки в тиждень, звичайно, це дуже мало. А тому не варто скаржитись на труднощі у вивченні іноземної мови, адже саме вона здатна принести найбільше задоволення з усього, що задають у школі. А зараз настав час нашого традиційного опитування від тінейдж-простору. Проте не поспішай тішитись. Радимо дістати енциклопедії та поглибше в них закопатися. Адже наступного разу на місці опитаного можеш опинитися саме ти.
Земля є особливою планетою Сонячної системи, тому що лише вона оточена повітрям. Завдяки притяганню до Землі повітря не залишає її і не відлітає у космічний простір, а обертається разом з нею як єдине ціле. Газоподібну оболонку планети називають атмосферою. Атмосфера Землі – це повітряна оболонка завдовжки приблизно 1000 кілометрів. Вона включає в себе тропосферу, стратосферу та іоносферу. Певно, що штук 7, мабуть. Мені зараз так здається. Поки що атмосфера, гідросфера, літросфера. Ні, це вже щось не туди. Ну, їх, мабуть, більше, але ми поки що три знаємо. Гідросфера, атмосфера. Ще була. Не пам'ятаю. Літосфера, гідросфера, атмосфера. Все? Там, де астросфера, так. Да. Там астросфера, гідросфера, ще щось. Не пам'ятаю. Атмосфера, гідросфера, нітросфера, здається. Ну, і ще дві має бути. Літосфера. Ну, і ще одна, але я не знаю. Атмосфера, наносфера, гідросфера, ноосфера. І... не знаю. Атмосфера, це гідросфера, стратосфера, ще щось. Ну, не, все, більше не пам'ятаю. Австралія – це країна-континент, яка розташована у південній півкулі Землі. Також включає в себе острів Тасманію і декілька інших островів Індійського та Тихого океанів. А чи знають наші опитані, що столицею Австралії є місто Канберра? Ні, в принципі, ну, Сідней. Не знаю. Навряд чи ми вам скажемо відповідь на це питання. Австралія, Сідней? Ні, знаю. Австралія. Ні, на жаль, не пам'ятаю, географію погано все. Ні, теж не знаю. Австралія? Ні, Сідней. Сідней. Не знаю. Не знаю. Якось на дичі, як чи на жи, щось таке крутиться, але я не пам'ятаю. З давньогрецької міфології нам відомо, що аргонавти – це герої, які на чолі з Ясоном першими з греків здійснили далекий морський похід у Колхіду на кораблі «Арго» у пошуках золотого руна. Міф про аргонавтів походить з догомерівської доби. Його згадували в своїх творах античні поети, зокрема Аполлоній Родоський у поемі «Аргонавтика». То хто такі аргонавти? Аргонавти? Я фільм колись бачила, Ясон і аргонавти. Вони за золотим руном ходили. Такі вопроси інтересні, звісно. Аргонавти. Ну, може, чимось пов'язане з космосом. Ні. З землею. Це, мабуть, ті, хто досліджує землю. Це щось із... Аргонавти? Не знаю, не знаю. Саме біля них, то навіть не знаю, чесно. Був міф, коли плели оці аргони на кораблі і шукали золоте руно. Джентльмен – це визначення чоловічого образу, яке сформувалося у вікторіанську епоху. Спочатку цим терміном називали чоловіка благородного походження, але потім це стало визначенням освіченого, вихованого, практичного інтелігента, респектабельного і урівноваженого. Напевно, від того, що він, ну, я не знаю, чесний, розумний і вічливий. Може, від мене? Не чоловіка, а на мене. Це чоловік. Вихований мужчина, вихований. З гарними манерами. Термін, мабуть, теж якби показує, яка людина є сама. Ні, не так. Військовий. Не знаю. Культурна людина. А ще? Ну, від красивого там якогось одягу, від якогось стилю. Ти ще знаєш, хто знає манери, гарно поводиться. Джентльмен. Джентльмен. Ну, напевно. Ну, ще від чогось такого, напевно.
джентльмен. Ну, коли кажеш джентльмен, то уявляєшся ну, якогось такого хлопця, який дійсно ну, заслуговує поваги. Для мене так. Олександр Македонський був сином царя Філіпа ІІ Македонського та Олімпіади царівни Епір і 19-м царем Македонії. Відомий геніальний полководець і політик заснував велику державу, що охоплювала Македонію, Грецію, завойовану Перською імперією та Єгипет. Вклад в історію та географію Олександр вніс значний, але який слід він залишив у головах наших опитаних? Давай, говори, це якийсь воїн. Все, більше ми нічого не знаємо. Воїн. Да. Воював. Полководець? Ні, не полководець. Чи полководець? Ну, щось він, щось, мабуть, не пам'ятаю. Звойовник був. Самий такий. Тобто добився багато чого. Приклад там навіть є для нашої молоді, допустимо. Хоча і закінчив не дуже так добре, можна сказати. Але це була людина, дійсно, яку треба поважати. Іти по істопа. Хай нечесним путем. Македонський – це був римський великий імператор, правда, імперії римської. Багато завоював всяких земель та підтримував римську імперію. Не знаю. Це щось із Греції чи Рима. Докладно нічого не знаю. Ну, знаю, що це дійсно та людина, яка зробила багато для своєї там батьківщини, для своєї землі. Ну, він був дуже розумним і дуже талановитим полководцем. Македонський – це він імператор Македонії, створив імперію Македонську, захопив. Не знаю, ну 22 роки став імператором і почав вести війни. І з Македонії поширився на схід і на південь. Сьогоднішня програма підходить до завершення. Тому саме час для повчальних слів чи побажань. Але кому вони потрібні? Всі й так все знають. Літо ж на носі. Тому пишіть нам у соціальну мережу. І дивіться у цей саме час рівно за тиждень. Бувайте!